якби не добро в світі, то світ би пішов стрімголов. А дякувати Богу, що є таке поняття, як добро, і є ті, хто про нього говорить. Велика книга у товстій дерев'яній палітурці вмістила 100 історій про добро. Їхні автори – діти з різних регіонів України, які надсилали листи організаторам проекту. Вдалося зібрати більше 3000 розповідей. Серед них редакційна рада обрала ті, що найбільше розчулювали. Ми так сумлінно це все перечитували. Ми не вибирали щось таке особливе через те, що це не були особливі розповіді, але це такі були зворушливі, щирі і душевні розповіді, дрібні, навіть про те, як людина чи там хлопчик переводить жінку через дорогу. Але якісь такі були деталі, які вражали. І ми так відібрали 100. У цій книзі представлено 100 розповідей про добро. Книгу добра згодом мають надрукувати масовим тиражем, але примірник, який везуть до Риму, унікальний. Папір для кожної сторінки створений окремо. Робили його у Центрі української культури в естонському Талліні. Із бавовни і трав, зібраних у різних регіонах України. Деякі історії, що от із зони АТО, а практично з усіх регіонів. Потім там є вкраплення рослин, які ми збирали також всіх, ну, в різних регіонах. От, ну, десь отака річ. І у нас ще школа каліграфії, це школа монастирських мистецтв, це школа каліграфії. І потім переписували ці всі, значить, всі історії були переписані. Ми робили ще ілюстрації до них. До Ватикану книгу добра везуть автори історій, а також діти учасників АТО і вимушених переселенців. Загалом це 80 людей. Дорогою вони побувають у 6 країнах Європи. Ми будемо передавати книгу миру. Взагалі ця книга мира – це є якби історії людей, які воюють на війні, а також мирних людей, дітей, які патріоти своєї країни. На заплановані дуже багато екскурсій на байдарках, екскурсії до замків, міні-замків, також подорож на кораблику і також дуже багато ігор, відпочинок, плавання. Діти будуть грати в різні ігри, піднімати собі настрій і роззнайомлюватися, шукати собі нових друзів. Одночасно за кордон вирушили ще 54 дитини з різних областей України. Вони будуть тиждень відпочивати в Угорщині. Це є п'ята поїздка, яка відбувається завдяки уряду угорському, тобто, зокрема, Міністерству закордонних справ України та державному самоврядуванню українців Угорщини. Дітки з різних куточків України мають змогу відпочити на озері Валенце. Яким чином саме обралися? Це діти є різних категорій. Є діти із сімей учасників АТО, є діти із малозабезпечених сімей, є діти із обдарованих, тобто також діти обдаровані, а також внутрішньопереміщених осіб. Важливо, що Угорщина підтримує ці всі проекти. І проект, до речі, книгу добра також угорці підтримують. І це, думаю, більше, ніж всі ті речі, які ми останні півроку чуємо між Україною і Угорщиною. Саме такі речі треба робити. Так треба співпрацювати, а не те, що ми чуємо з різних джерел масової інформації про якісь незрозумілі між собою питання між Україною і Угорщиною. Треба працювати з дітьми, працювати для добра, і тоді все буде добре. Передати книгу добра у бібліотеку Ватикана українська делегація має під час генеральної аудієнції у Папи Франциска. Вона відбудеться уже цієї середи, 8 серпня.